У Хусті пройшов триденний семінар-тренінг для освітян громади «Освіта в умовах воєнного стану, виклики та перспективи». Мета заходу – поділитися досвідом кращих практик реалізації державної освітньої політики в умовах воєнного стану та децентралізації, покращити підходи надання якісних освітніх послуг для громад. Такий семінар організований ПРООН спільно з урядом Великої Британії за підтримки Хуської міської ради і за підтримки Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА. Прикметно, що такий семінар-тренінг проводиться на Закарпатті вперше. Семінар проходитиме протягом 3 днів. Щоразу змінюватимуться експерти і аудиторія. Наприклад, сьогодні, першого дня, ми зібрали керівників та їхніх заступників з навчально-виховної частини, керівників закладів освіти Хуської громади. Учасники разом з запрошеними фахівцями обговорили академічну автономію як основу самостійного функціонування закладів освіти, ключову роль директора закладу освіти в ефективному менеджменті школи, реалізацію організаційної автономії шкіл. Потім у нас буде тема про штучний інтелект в документообігу. Надзвичайно цікава тема для керівників, які щодня працюють з великою кількістю документів, от як зекономити час. Ми запрошуємо по 1-2 представники з кожного закладу освіти. Теж надзвичайно цікаві теми. Це і фінансова грамотність, і підприємливість, і питання штучного інтелекту в освітньому просторі, презентація безкоштовного додатку для навчання «Вивчаю, не чекаю», як вчителі можуть його використовувати, щоб полегшити собі підготовку до уроків і урізноманітнити ці ж уроки. До офіційної частини заходу долучилася і регіональна координаторка програми розвитку ООН у Закарпатській області Есма Умерова. За її словами, діяльність ПРООН спрямована на допомогу громадам у напрямку покращення надання всіх видів послуг, зокрема й освітніх. Враховуючи те, що освітня галузь понесла великі такі, виникли великі проблеми і в зв'язку з пандемією, а потім уже в зв'язку з війною, ми вважаємо, що це одна із таких ключових направлень, над яким треба працювати. Тому ми сьогодні можемо разом з нашими партнерами Хуської територіальної громади і безпосередньо управлінням освіти робити такі заходи, щоб люди могли перейняти опит. Зокрема, на тренінгу говорили також про те, як успішно адаптувати освітні процеси в умовах воєнного часу. Це дуже багато психологічних аспектів, які зараз є, як серед учнів, так і серед працівників освіти. Тому це дуже важливе, таке важливе питання, над яким ми також плануємо працювати. У нас залучені такі тренера всеукраїнського рівня. Я думаю, що разом вони також напрацюють якісь там положення, якісь пропозиції для того, щоб ми могли максимально ефективно трансформувати наші завдання в освітню реформу. Керівництво Хуської міської ради активно сприяє розвитку освітніх процесів, адже це інвестиція в наше майбутнє, виховання досвідчених, мотивованих людей, які розвиватимуть нашу країну, каже Василь Сабадош. Приїхали не лише колеги із Закарпатської області, є колеги, які з'їхалися, які читають лекції по всій Україні. І, звісно, ділитися досвідом – це завжди позитив. Окрім цього, у рамках заходу передбачені різноманітні практичні заняття, зокрема щодо алгоритму дій директора школи у випадку булінгу учнів та майстер-клас впровадження нейронних мереж для інноваційного розвитку закладів загальної середньої освіти, метою якого є ознайомлення з платформами штучного інтелекту та практичним застосуванням під час роботи з документами. Особисто для мене, перш за все, це обмін досвідом людей, які працювали на різних посадах, які мають різний досвід в різних областях, які можуть практично дати практичні поради, як нам, керівникам закладів освіти, діяти в умовах воєнного стану. Тому що
разом ми продовжуємо вивчати і впроваджувати державний стандарт нової української школи і продовжуємо впроваджувати всі положення закону про освіту. Загалом протягом 3 днів семінару-тренінгу понад 150 освітян Хущини разом з експертами з питань освітньої галузі всеукраїнського рівня обговорили кращі практики реалізації державної освітньої політики в умовах воєнного стану, використання сучасних інформаційних технологій в роботі. Захід відбувся в рамках проєкту програми розвитку ООН «Посилення стійкості громад у регіонах України» за фінансової підтримки уряду Великобританії.